Dziś wyryšies, naše šiotik video leštiško typonna. Ožalia severnom tunne video bodumie, selfie bodumie doram geltiškem sein tunne sotek vyriško leštiško. Kaняке viralo tatın ulone şeriş. Sıçeşom kagas ulone şeriş. Malakeşo no tunne okmus çaslımolukti oddi kabinete університете. Кити мослини вал понедільникено черодин, тунне ношик один сили черодин, но тунне мене удалти з нього чіприни, со адямідори кінен мене косизивал верашкини урок йоспомщен, перімоночі. Но со шиїс, тоді шкода, тунне ткулевал мукет кабінете су менини. Мону букеточка ти дюртини, на остіз мене мукет інтіє. Я рама паймон. Та чукна. Mon vuole mezzelistisa. Meni muketin tieka часом не істис, но один їгашки, но секретарша єс Рудольф Лен, куди здори мене істизи шуїс. Но тоді шкода, кивал ти щось обідлики не вувай, тачі сейн, ликте одік часор часа. Я рамал паймон, троску жимним, но мені магазин йоси. Кадяке паряса магазинєсти моналівий пічільтик парке, кудись течем. Отын трос скамейкос, маріос, но малпай гань-гань пуко коняки алітатын, но кылшарыш видео налешто, коняке азыштым шуламена бугато, но шика шодик чародын сылонажин. Вот и несыче, шо бюрократической улон. Но жикено піште шунди, ту не височек пеш кживал в шутецьконо на йоси, ту не кжике кижні льош максимум жутишкос температура. Ожикено тані мондерем коже, мене шусала кежут шуса шунит. Ну алі со кагас уж йос мелештеса, мон мено бриноке. No, tyś baś to jemusz jos. No los, no szyk, szyt. Peralo, szyt. No, kineczki zwalni, mnyś tym blogiś tym gosztem mnie. Madziar bazar jos szarisz, so to deder, tu spuktem jos ja, keczek jest so, no malym ono ćvetliszko. Kukeno, leś to bazar šenno pičiltik video, malo kešono ten tuż szedł syko, no aspartem liko intyszlu salmon. Yaram, вадим таучкем дипonna, оскішко тімонка черодясну цилишке, но кижеме дати йорчичко даште лиш чук на остес, укмус час іщен обідощ. Дєчле.